Капучинка. Американо без сахара, да? Американо або капучино може бути з цукром чи без, але точно його не приготуєш без електроенергії. І підприємець, щоб підключитись до електромережі, має заплатити за кабелі, за проєктну документацію і набратися терпіння. Це коштує близько 150-250 тисяч гривень офіційних платежів і затягується на від 3 місяців до року. Весь цей час підключення робиться тимчасово. Коштує від 15 до 25 тисяч. Підприємець Олексій підраховує, треба зварити 4285 чашок звичайного американо, щоб повернути гроші за підключення світла. Приблизно 3 дні треба для того, щоб відбити місяць підключення. Тобто 3 дні працювати на електроенергію, так? А буває і так, розповідає Олексій, коли підприємець гроші заплатив, але струму немає. Мережі всі застарілі вже давно. Нових прокладається кожного року все менше. Ти заплатив вже там в бюджет кошти, ти зробив об'єкт, ти його встановив, а підключення немає, так як немає, наприклад, звідки тягнути. І така ситуація по всій країні. Українські електричні мережі найтрухлявіші в Європі. Вони зношені на понад 80%. Ситуація достатньо критична. Може бути поставлена під загрозу вся енергетична безпека України. Ну, фактично, 1500 хвилин ми сидимо без електроенергії. Коли в Європі це десь 300 хвилин може бути, там 200. Нинішній тариф – не стимул для інвесторів вкладати гроші у розвиток мережі. Нацкомісія ухвалила новий – РАБ-тариф. Ставки доходу на різне майно енергокомпаній будуть різні. Приміром, на нове – майже 17%, а на старі мережі – майже в 6 разів нижча. Має бути реальна тарифна база, тобто не 3% на стару базу, це мінімум має бути 6-7, 900 тисяч кілометрів. Вони всі потребують фактично заміни. Тобто це мова навіть де часто не про ремонт там або реконструкцію, так, а про заміну, тобто побудову і зведення нових об'єктів. Половину цих доходів енергетики зобов'язані витратити на оновлення мереж. Що вища ставка, то більше грошей було б на нове обладнання і дроти. Тоді й тариф на підключення до електролінії може знизитись майже вдвічі. Невелику компанію можна буде там приєднати до мережі не за там, грубо кажучи, 800 тисяч гривень, а за 600, за 500. Будинок, наприклад, за міський, це буде там порядка 15-20 тисяч гривень. Якщо Нацкомісія на наступний рік затвердить ставку РАБ-тарифу 6 чи 7% замість 3, то всі ми за підключення до мереж платитимемо менше. Енергокомпанії не потрібні будуть гроші на посилення підстанцій, кошти закладуть у тариф на світло.